3 березня у Білоцерківській виправній колонії Української державної пенітенціарної служби за номером 35 відбулася надзвичайна подія. Освячували храм на честь ікони Пресвятої Богородиці. Несподівана радість. За словами начальника колонії суворого режиму Андрія Каменотруса, будівництво храму тривало довгий час. 94-2007 рік був начальником установи Кірпачов Олександр Іванович. От, і тоді вже була така задумка, що на території установи дозволили вхід на територію зробити храм, щоб засуджені могли, чесно, по закону, кожен засуджений має своє право віри сповідання, от, а так як ми на землі християни, більшість, то от, і виникла така думка зробити храм, щоб засуджені могли собі прийти і покаятися перед Господом Богом в своїх гріхах. Купола, як ви бачите, це зроблені все руками засуджених. Хрести і взагалі засуджений наш робили вся робота, яка зроблена в храмі, зроблена руками засуджених, повністю взяла. От. Допомога була як із церкви, так і з місцинатів із міста. Ще повинні приїхати і мер, от, і обласний голова приїхати в установи, які допомагали в розбудові цього храму. І наш іконостас різали засуджені 6 років. От, 6 років різали руками. От його збирали, він зроблений частинами, кожну ікону вирізали окремо. От, і потім ми вже його в храмі збирали все в один іконостас. На цю знаменну подію приїхали поважні гості, а освячення проводив митрополит Білоцерківський та Богославський Августин. Церква для засуджених освячується таким же чином, як і для монастирів, для парафій. І я думаю, що втіха для тих людей, які перебувають в місцях позбавлені волі і мають храм, в тому, що це місце, де, незважаючи на свої гріхи і на те покарання, яке було виголошене, ти почуваєшся повноцінною людиною. У храмі немає ні царя, ні раба, немає поділу людей на освічених і простих. Всі є громадою, яка являє собою тіло Христове. І отут, в цьому храмі, ми з вами разом звершимо чин освячення, потім головне літургію. Таїнство освячення храму відбувалось за всіма канонами. Душі Божий Яков, защитніче наш між Боже, і прийди на лице Христа Твоєго. Господи Бог наш, всегда нині і присно, і во веки веков. Амінь. И милость Твоя поженит меня вся дни живота моего, и же вселить мне... Коль возлюблено селение Твое, Господи, сил, желай бескочевается душа моя во дворе Господней, сердце мое, плоть мою возраду восстася в возе живи, ибо птица обрети себе храмину и горлица гнездо себе, и где же положить венцы свои алтари Твои, Господи, сил, царю Твоему? Силой действом святаго Твоего Духа прослави Его, паче еже по закону очистилища, и когда еже на нем совершаемое священодейство, посвятый и пренебесный, мысленный Твой жертвенник достизает. Коль возлюблено селение Твое, Господи, сил, желай бескочевается душа моя во дворе Господней, сердце мое, плоть мою возраду восстася в возе живи, ибо птица обрети себе храмину и горлица гнездо себе, и где же положить венцы свои алтари Твое, Господи, сил, царю мой, Боже мой, блажен живущий в дому Твоем веки веков восхвалят тебя, блажен Божий, Боже, есть заступление его тебе. Серед нас.
Ім'я Отця і Сина. Суді мій, Господі, як вас не злобою моїх ходів, і на Господа уховає мій знімогу. І спусі мя, Господі, іспитай мя, рази утроби моєї серце моє, яко милость Твоя пред очима моїми єсть, і благоводі по істині Твоєї, і благоводі по істині Твоєї, ні свідомством суетним, і все законопреступне мені в ніду, возненавидь їх церков лукавлюючих, і з нечистів мені сяду, умив ні повіни груці мої, і убиду жертви їх Твої, Господи.